Зустріч з іменитою піаністкою, віртуозною Етелою Чуприк, як виконання своєї обіцянки було організовано під патронатом народного депутата України Івана Бушка. Присутні чекали на обіцяне з осені, тим приємнішою стала ця зустріч. У вересні місяці ми проводили такий же концерт, правда, не у храмі, а в одному із концертних залів міста Виноградова. Я б хотів в загальному, щоб не тільки Етела Олександрівна, а й інші наші митці з Виноградова, які вийшли в люди десь так по Україні і по всьому світі, щоб мали можливість виступати. І колись рік назад, півтора року назад, ми запрошували Едвіна Мартона, який виступав також у місті Виноград. Будемо мати можливість інших наших митців, які вийшли виходці з Виноградова, запрошувати на такі концерти. Варто відмітити, що саме у цьому костьолі орган було встановлено кілька років тому з ініціативи групи мукачівських священників. Величина такого рівня дарує прихильникам своє мистецтво тут вперше. Наші органісти на Виноградівщині пробують, скажімо, ігру на органі під час церковних служб, але така знаменитість, як Етела Чуприк, на Виноградівщині на органі вперше. Вперше Виноградівщина буде чути ту різдвяну інтерпретацію її мелодії, яку вона хоче видати із себе. Етела Чуприк переконана, що кожна людина, а тим паче особистість творча – це лише інструмент в руках Господа. З його волі та під його орудою у цей різдвяний полудень мисткиня виконала імпровізацію «Сім фейсів Ісуса Христа», хроматичну фантазію та токату і фугу ре мінор Йоганна Себастьяна Баха. Цей великий всесвітній святковий день відіграти різдвяний концерт на органах. Я грала перший концерт на органі, перший раз, де я мала можливість стикнутися з тим Божим єством, коли людина вже взагалі не знає, що діє, як творить, тому що Господь Бог управляє. Я дуже щаслива з цього приводу. Багато теплих різдвяних привітань, квітів, щирих емоцій та сподівання на подальші різноманітні мистецькі акції, ініційовані меценатами концерту. Таким став підсумок цього камерного і по-різдвяному особливого музичного заходу.